майдан, допоможіть тим людям, які тут чергують. Зараз будь-яка підтримка є важлива для них. Власне. Хлопці повернули, на жаль, нас не пускають. Не пустили. Не пустили людей. Вони змушені повернутися в спільні лави. Це означає, що буде стінка проти стінки стояти ще якийсь час. Не буде зміни. Можна повернутися там, де ми стояли? Так, так. На своє місце повертаємося. Зараз їм дадуть теплий чай, теплий бульйон, але не пустили до бочок для того, щоб вони могли погрітися. Виталий Володимирович, я слушаю, що ти рішаєш, чай маєш. Ну, якщо візьмуть, так. Хоча не приятно. Стали назад, будь ласка, вернулися, будь ласка. От ви бачите. Повертаємося назад, перемагаємо. Вибігло з хлопців на руці намотана дерев'яна планка, яка дозволяє, ну, щоб не поламали руки. Не ряд, коли котварно. Ну, але це коли б'ють палицями, то це можна таким чином прикривати голову. Тут мало людей в касках, але головне, хоча б можуть таким чином прикрити собі голову. Це їм не звикати. Я вибачаюсь ще за той телефон, який так само відповідає за регіональні контакти. Наразі не встигаю відповідати на ті дзвінки, але той факт, що люди дзвонять на телефон з регіональних контактів, говорить про те, що люди мають питання. Спробуємо обійти цю барикаду для того, щоб зайти до неї з іншого боку. Ходім. Тут стали богомольця, є тяжела техніка. Да, підем спробуємо міцняти. Пробую зайти з жіночки. Куда? Домой, без метро, куда-нибудь. Да я на руках вас привезу, домой. Я остался бы вас там спать. Чем в казарму идти. Пробуйте выйти. Их не выпускают. Хорошо, ближайшее метро, ребята, как-нибудь пройти. Так, а вы по машинам куда проебаться? Двух жінок не выпускают, навіть. Женочки, с той стороны офицер стоит. Ни какой стороны? С той стороны выпускают цель, и ты не буду снимать. Тобто жінок не пустили, вони хотіли вийти просто до метро. Вони нервничають. Вони психують, да, не дозволяють їх знімати, але це їх право так. Вона пояснює, що вона хоче потрапити до метро, хоче виїхати кудись. А так людина залишилася в облозі з усіх боків і не може вийти. Уважно, нікого наперед не пропускаємо. Жодний керівник не може прийняти на себе відповідальність і випустити дівчину на метро. Балку, як я папір, внучки несете. Добре, ми спробуємо зайти з іншого боку. Ноги. Дівчинка, кругла університетська відкрита. Тоже не пускаешь? А где я дома чекаю? Мимо пожар. Я не знаю. Я уже не знаю. Я тут была на руках. Ну вот, квартал туда. Добре, мы выходим из села Хола. Спробуем выйти по колу. Извольте. Леонард, ходим. З горища. Ну, обідем, спробуємо з богомольця зайти. Ну, давай, з богомольця, з міністерства зайти. Чи займатися чим-то другим? Зараз вже трохи замерз. Якщо мої колеги мене чують, то варто готувати зміну, а я спробую все-таки зайти з богомольця, щоб побачити ту важку техніку, яку туди пригнали.
поступки, правильно? МЧС, наскільки я розумію. Від, не знаю. Бронзбойти. Это не бронзбойт, это техника по убиранию из какого-то мусора или хлама, разбирание называлось. Ага, тобто це спеціальна техніка. Маємо побачити, як вона працює. Цікаво, я такого ще не бачив. Ні, я думаю, що всередині там бронзбойки. Ну не знаю, от, смотри, от, смотри, це графік, от воно. Це мусори вбирати чи розвали розбирати, що таке. Ага, це міністерство, мабуть, МЧС, має якісь спеціальні машини для, на випадок надзвичайних ситуацій. От, бачите, вони можуть автівку відтягнути, вони мають власний кран. Це для автівки. Це така техніка, яка дозволяє допомагати людям в критичний момент, а зараз вона буде використовувати, її пробують використати саме для того, щоб залякати людей. Фото у мене новенька. Давай, опускаюся ще. Я вибачаюсь, мені хтось дзвонив, я випадково збив телефон, якщо можна ще раз подзвоніть. Це кран, це кран, який можна розбирати якісь речі, так. Ні, вона може підняти автівку за передок і поставити на ці штуки і двести, розумієш? Так, ну для завалу. Так, для завалу, для того, щоб витягнути автівки. Це водичка є. Автомобіль, який... Хоча пожарники ми сьогодні відливали воду, тому що морози вночі будуть. Ага. Тобто, применення водометів може заспокоїти наших граждан, в даних условиях вже запрещено. До 5 градусів тепла разрешено, потім у них форсунки будуть замерзати, якщо не будуть діяти. Ну і в баках може вода. Як це не дивно, погода грає на нас достатньо слизько. Антифризом їх дорого заправляють, там багато полтони, літрів води. Поэтому до плюс 5 разрешено использовать голодомер. Какой-то там институт. Я где-то вот тогда. Да, Галя. Хорошо, сейчас мы еще на Богомольце сходим и там я отдам. Давай. Можно гарну бикер на Грушевскую. Давай. Так, на крыле все тихо, спокойно. Папа, вообще-то я вообще не знаю. Мы же сели, что тут на вас и найдем. А вот там не ходишь. Нас уже трохи больше, нас уже четверо. Тобто бригада спільно тіїв, як кількості чотирьох людей рухається на Богомольця для того, щоб побачити ту важку техніку, яка мусила розбирати барикади. Підтягується. Так. Люди підтягуються до цієї барикади. Я просив прочитати там хтось дякую операторам. Дякуємо і вам. Я розумію, що власне право суспільства знати, що відбувається. Тут кричатку. І техніка нам це дозволяє зробити, а з іншого боку, ми вдячні вам, що ви нас підтримуєте. І знову ж таки, нам трохи не вистачає світла і не вистачає мікрофонів, щоб ми могли брати пряме інтерв'ю. Тому на сайті Спільний ТВ є номер рахунку, де ви зможете допомогти нам з технікою. Ну, власне, грошима, щоб ми могли купити техніку. Дякуємо вам. Атака була на нас. Ми там вішаємо вже дополнительні канали, зі стрімів прямо стріли. Ну, зараз спробуємо війти. Зайти на Богомольця з іншого. О, боку. Смотри, так, двері офігенські. Так, адміністрація президента всякі ходи. Так, тут є декілька входів виходів адміністрації. Ось один з них, звичайна арка, достатньо визенька, і там стоять три охоронці. Тут її охороняють. Ну, а, і за трьома. А там далі за ними. Добре, ми йдемо до Міністерства внутрішніх справ, яке знаходиться на вулиці Богомольця, і спробуємо зайти до барикади з іншого боку.
туда. То есть намекают. Демонстрацию, да? Да, и там идет братание народа. Вот они нормально. Вот, бачите, все-таки на різних дільницях відбуваються різні події. Нам розповідаючи на Хрещатику, міліціянти повернули щити ззовні від Хрещатика. І таким чином, як вони охороняють мітингувальників. Ну, і з братання вони... Там нормально общаються, нормально. Я знову ж таки нагадаю ту історію, коли автобуси, вони міліцейські затоновані не до самого кінця, не до самої гори. І проходячи поруч з одного з автобусів, ми побачили мобільний телефон, який був до нас повернутий екраном. І на ньому було написано «Народ, ми з вами». Да, «Народ, ми з вами». Да. І це говорить про те, що таким чином ті ОМОНчі, міліціянти, які були всередині, давали нам знаки, це говорить про те, що там так само складна ситуація. Вони не хочуть цього робити, вони змушені. Ми знаємо ситуацію, коли керівник підрозділу БАРС подав відставку. Тобто це говорить про те, що серед внутрішніх військ, серед спецназу існує офіцери, і залишились офіцери чесні, які не хочуть приймати участь в цьому. Ми знаємо, що ті люди, які створювали власне спецназ, вони зараз з Майданом. Я десь бачив звернення їх до керівництва, до військовослужбовців про те, що вони в цей критичний момент мають бути з народом. І це дає певну надію, ну, власне, що перше, що не буде застосована сила, і друге, що, ну, власне, психологічно Майдан переможе, і ці барикади, які стоять зараз, вони протримуються до ранку, і це буде така дуже, дуже важлива для нас перемога, бо все-таки за цю добу Майдан дуже розширився. Зараз ми отримуємо весь квартал урядовий, і це, ну, достатньо велика територія, і це говорить про те, що революція з Майдану вже переміщається далі. Дуже багато вчора було киян. Ну, все-таки в суспільстві почалися зміни. Це вже неможливо замовчувати, це вже неможливо якби перекручувати через офіційну пресу. Люди розуміють, що відбувається. І навіть якщо не можуть тим чином долучитися до Майдану, але шлють гроші, відправляють теплі речі. От ще одна цікава історія. Я на Майдані місце, де приймають теплі речі від мешканців Києва. І активісти там розгорнули пункт з листівками. І майже кожна людина, яка приносила щось з речей, приносила щось з речей, вона брала потім невелику кількість листівок для того, щоб розповсюдити серед сусідів. Це говорить про те, що люди не тільки погоджуються допомагати авітації, тобто ці листівки піднімають весь Київ. В ту ніч, коли побили студентів, наступного ранку ми організували розповсюдження листівок в метро, і ми були шоковані. Люди в метро вранці не знали, що це відбулося. Жодна офіційна преса не повідомляла про це. Зараз ми якраз проходимо повз Міністерство внутрішніх справ, бачимо, як з будівлі вибігають групи людей. Позвони, може, комусь. Міністра, як комусь, так. Позвони, може, комусь, якщо маєш. Нічий, так? Ну, добре, то попросимо вас, якщо маєте якісь контакти, повідомити, що з Міністерства внутрішніх справ по вулиці Богомольця в напрямку барикади, який отримує Кличко, вирушив отряд спецпризначення, вони в камуфляжній формі. Їх, ну, все більше і більше, тобто вони вибігають і долучаються в кінець колони, ми їх супроводжуємо. Добре, якщо це зміна, і гірше, якщо це підсилення, і вони почнуть зараз атаку. Проводжуємо колону Беркуту. Да. Хорошо.
Хорошо, давай. Гадаю, чи ми йдемо на кінець вулиці Богомольця, там стоїть барикада, яку утримує Кличко. Ми спробували зайти до неї спереду, вона не під нас не пустила внутрішні війська. Зараз ми заходимо з іншого рогу, і так трапилося, що ми йдемо поруч з колоною спецназу, спецпризначення, в камуфляжній формі. Можливо, вони йдуть на підсилення, а можливо, навіть на штурм. Так само наші колеги нам повідомляли, що саме з цього боку стоїть важка техніка. Ми її зараз побачимо. Ці військові загони були на території Міністерства внутрішніх справ. І відтіля вони якраз вийшли. Керівник іде, а далі от сама колона. Колона подвоє. Так, це зміна караула, бо ми бачимо, інша колона відходить. Ця колона йде на зміну іншої колоні, яка зараз буде рухатися. От ви бачите, це друга колона. Таким чином, нашим хлопцям вони не дозволили підійти до вогнища, щоб обігрітись. Але мають можливість змінювати собі охорону. Одна колона відходить, інша підходить. І в Міністерстві внутрішніх справ є достатньо умов, щоб обігрити, слухай. Алло, да? Ребята, ви знаєте, що Беркут відправив чаю? Ну я розумію, я просто хотів його обігнати, да. Давай. Молодці. Ну як, ми подбили вам. Телеканал Рейтерс. Охоронці. Обращайтесь. Вишукались охоронці. Чого бунтаря? Відводять ще одну колону, тобто найгірші сподівання не відбулися, тобто це не підсилення, це просто зміна охоронців. Одні залишилися, інші відійшли. Зараз ми маємо можливість ось цей загін, який свіжий, тільки що поруч з яким ми йшли, вони зараз рухаються для того, щоб зайняти по свої позиції. Пояснюю, що тільки що відбулося зміна військових, які утримують периметр навколо барикади, що знаходиться на вулиці Богомольця. Ми випадково потрапили на той момент, коли колона військовослужбовців вийшла з Міністерства внутрішніх справ, і ми йшли поруч з нею. Було незрозуміло, чи це є підсилення, тобто початок атаки, чи це є просто зміна складу. Тобто зараз ми розуміємо, що це є зміна складу, одні колони відійшли, інші підійшли. Важливо, що коли наші хлопці просили пройтись погрітися до вогнища, їх не пустили, а у вояків є можливість змінити склад, тобто є можливість триматись при приємних умовах. Це дійсно підсилює їх. Наразі приблизно 45 людей переді мною. Саме з вулиці Богомольця вони будуть тримати барикаду. Я думаю, що з інших боків так само десь по 45 людей. Тобто взагалі десь приблизно 150
військових оточили барикаду з трьох боків, з четвертої сторони там будинок. Зараз ми спробуємо підійти ближче до самої барикади. Крім спецназу, тут є міліція, є Міністерство надзвичайних ситуацій. Ага, ось ми бачимо, що ще по під'їздах вони чекають, але я поки що не розумію, хто це. Це міліціанти гріються хіба. Ми знаходимось на... не можу згадувати. Третій будинок і всередині гріється, ну, міліція, так? Міліція гріється всередині. Богомольці три. Ну що, всі радо вітають. Ми підійшли до барикади. Тут ми маємо можливість до неї прийти впритул. Справа в тому, що, бачите? Тут же черги не стоять, групки. Ну, поки що не зрозуміло, чому вони так далеко стоять, ну, і в такому віддаленні. Ну, слава, хлопці. Ага, ось ще одна група. Тобто вони оточили барикаду знизу. Але людей випускають. Ось чудово, що випускають людей, ті, хто втомився, ті, хто... Або просто люди, які випадково тут потрапили сюди, вони можуть спуститись вниз до метро Кловський і виїхати. Ось, власне, ця барикада одна, я знову ж таки наголошую, що це одна з найдальніших форпостів, який навколо Майдану охороняє його удар. Ви бачите прапори Європи і України та удару. Збиті піддони, дерев'яні якісь частини і колючий дріт. Таку розігнати, ну, ще смітники. Порушити таку барикаду без спецтехніки буде достатньо важко, але ми не побачили спецтехніки. Так, да, то була якась паніка, чи вона в поліції? Да, можливо, її відігнали на територію, знову ж таки, Міністерства внутрішніх справ, бо цю дорогу повністю контролюють міністерство. І вони могли... Чи була тут якась спецтехніка на цій стороні? Була. А яка була? Що були? Грейдери. Були грейдери. Були екскаватори, екскаватори, крани, от хлопці нам повідомляють, що це було. Більш за все, нас знову повернути на територію Міністерства внутрішніх справ. Тобто ми трохи запізнилися, але справа в тому, що людей тут, ну, менше, ніж 45 вояків, тобто вояків тут більше на цьому боці. Знову ж таки, всередині барикади. Ми зараз спробуємо. Ага, тобто і тут, а вон всюди. Ми спробуємо показати всередині, що відбувається. Всередині є вогонь, люди гріються, там є чай роблять, але як вони його виносять, вітіля, як вони висадають людям, поки що не зрозуміло. Це ріг вулиці Богомольця і вулиця Шовковична. Власне. Там знаходиться Вітя. Можливо, ти його покликав? Що? Вітя всередині. Димон, ну що ти? Димон, трохи нам би в туалет туди залізти до тебе. Слухай, де, чуєш? Візьми, організуй пару чоловік туди, ми підемо в туалет і опять прийдемо. Куди будемо ходити? Ви бачите, яка проблема зараз у охоронців. Вони всі вийшли, ну, мітингувальники, вони вийшли за межі барикади, тобто на зовнішній периметр, а зараз їм треба десь повернутися в туалет, а туалет всередині. Тобто зараз вони мають якось організувати чергування, зміну. Хто має можливість ходити туди в туалет. Але тут краще, що вони хоча б поєднані зі своїми друзями, вони мають з ними контакт, через можуть прийти туди всередину барикади або зовні, бо з вулиці Шовковичної барикада повністю оточена бійцями спецназу, і вони не можуть, не пускають людей навіть обігрітися.
Ми на розі Богомольця Літуранської. Ця вулиця відома активістам тим, що саме на вулиці Богомольця знаходиться Міністерство внутрішніх справ. Достатньо багато акцій протестних відбувається на цій вулиці, ну, в іншому її боці. Барикада, яка тут стоїть, вона достатньо символічна, бо це найдальший форпост Майдану. Отримують її команда Кличко, колона, люди, мітингувальники і охоронці в очікуванні. Жоден з них немає. Ну, тобто мітингувальники охороняють свою територію, тут все зрозуміло. Ми зрозуміли, які мають накази охоронці. Єдине, що ми тільки що були свідками того, як була змінена охорона, і зайшли нові свіжі люди. Зараз Кличко з ними спілкується, ми підійдемо ближче. Ми чули, що він говорив мітингувальникам, обіцяючи чай та бульйон теплий. Це максимум, що можна зараз зробити. Нас їм не дали можливості зайти до бочок теплих. Не вибачте, це було. Приємно, що тут хоча б іде спілкування, бо взагалі-то охоронці внутрішні війська неохоче відповідають людям, а тут все-таки вони починають говорити. Не будемо порушувати цю атмосферу камерою, хай спілкуються. Це головне правило – почати спілкуватися з міліцією. Вони відкриваються, вони такі самі люди, їм з ними можна спілкуватися, їх можна, ну, якщо не переконувати, бо вони все-таки при виконанні приказу, то хоча б запобігати якихось речам, які, ну, тобто, коли вони зомбовані, били ті дітей, це було достатньо страшно. Я знову ж таки повторюю, та агресія була не мотивована, вона була спровокована, і більш за те, сила цієї агресії була не відповідна тій шкоді, яку власне хотіли показати на камери. З середини студентів провокатори кидали дерев'яні і металеві проти, але вони кидали їх в будку, в дерев'яну будку. А ОМОН тоді бив дітей, бив палиці, ми тягнули, стягували їх по сходам, по гранітним, тягли по землі. По окремих людей висмикували з натовпу, били їх, били ногами на землі. Це було жахливо. Залякування не відбулося. Давай там по батарею спрашивай, просто сніму на ніч. Були ти це, я поснімаю щось? Ти так снімай. Що? Ну я з саду піду. Так що, ти будеш забирати батарею? А, ти тобі? А я туди ж пішу щось. Не, я понял, ну я же сейчас жевать не буду, а оно меня искушает. Давай, попрощаюсь. Дякую вам, я вів трансляцію Едуард Курганський, зараз я передаю слово Леонарду, він продовжить трансляцію. Будьте з нами на каналі Лісплінет.ТВ. Так, з вами Леонард. Зараз я спробую вам показати дещо цікавіший ракурс з скверику Богомольця. Там через прокат, може, ми знімемо цікаву картинку. Чекайте, будьте з нами. Зараз ми зайшли до скверику імені Богомольця. Ось хлопці стоять щось. Я бачу, що вони нам посміхаються, але між собою не дуже раді, тому що вони тут стоять. А хто б радів, на морозі стоять під невинними, що їх заставляють тут у нас стоять дивитися. Ось так виглядає
зараз я вам дав панораму. Зараз тут була якась дірочка в заборі. Ну, тобто, ну десь, може, приберусь, подивлюсь ще ближче. Ага, побачив я. Я цей район добре знаю. І кожну шпаринку тут відчуваю. Ой-ой-ой. Я досить кремезний дядько, а шпаринка вузька. Ну я поліз. Так, що ми бачимо? Шоковична вниз. Красивий краєвид. Зима, дуже чудово. А ось цей краєвид доповнюють хлопці в чорних одностроях. Вони напоминають трохи сніговичків, бо в них шоломи засніжені. До речі, сніг у Києві вже перестав бути десь 4 чи 5 годин тому. Тобто хлопці довольно... Якщо Беркут, бачите, в них на шоломах нема снігу, вони в тепло бігають, міністерство гріється, то тут хлопці вже стоять досить давно. І не думаю, що їм дуже сподобалось це. Бо коли стоїш не за ідеєю, а просто так, щоб... О. Ну тут бачите біотуалети, по черзі один громадський, один військовий заходить. Ну, справа людська. Ось місцеві жителі йдуть. Зараз подивимося, як їх будуть пропускати. Ось барикада. Ви бачите щити з надписом Академіка Богомольця. Вулиця Богомольця. Ну, дорога вказівники. Зараз ми спробуємо зайти в цю барикаду внутрі. Ну, тут, бачите, є такі, трохи дозволяють приходити. Привіт, хлопці, спільне бачення, можна до вас завітати. Що так виглядає шоковично? Згори донизу.